Шахістка з великими світлими очима Наталя Оксенченко. Вдома жінка любить побалувати близьких свіжою випічкою, а на дозвіллі пише вірші. Шахами захоплюється змалечку. На відбірковому турнірі Наталя Оксенченко, яка, до речі, була єдиною представницею прекрасної статі, обіграти суперників не вдавалося. Три партії поспіль шахіст навпроти виявлявся кмітливішим, та жінка не засмучувалася. Поразку приймала з посмішкою на обличчі і без краплини смутку в очах. Для поетичної, романтичної жінки навіть тут грати – це вже перемога якоюсь мірою. Олег Шелеполо звик грати з віртуальним суперником. На комп'ютері чоловік на власний розсуд обирає, з гравцем якого рівня змагатиметься. На турнірі ж все інакше. Усі шахісти – загадка, та передбачити їхні ходи все ж таки можна. Про це говорять результати. Рівних Олегу Шелеполо в трьох партіях поспіль не знайшлося. Деколи треба виїжджати в люди, як кажуть, в першу чергу, а по-друге – спробувати і позмагатися з кимось, бо з комп'ютером весь час не цікаво. За правилами, перемогу в турнірі здобував той, хто набрав найбільшу кількість залікових балів. Граємо 7 турів при коловій системі, кожен з кожним зіграє партію одну, 7 турів. Переможці за найбільшою кількістю очок набраних, скільки хто набере, дається переможці очко – 1 бал. А переможений – ноль, нічого не заробляє. Потім ті очки складаються в кінці турніру, після закінчення виявляється переможець. Такий шаховий турнір громадська організація «Світ без бар'єрів» організовувала вперше. У ній кажуть, зробили це, аби люди з обмеженими фізичними можливостями не замикалися в собі, не засиджувалися вдома. По-перше, завдання нашої організації – витягнути людей з інвалідністю з дому. Тому це, як цей захід є от одним з таких способів, щоб витягнути людей, завлікти, щоб вони трошки чимось освіжили своє життя, щоб не сиділи вдома. Тому що життя воно одне, а просидіти його вдома, то якось скучно. Це один із маленьких кроків, одних заходів щодо їх адаптації, такої суспільної адаптації. Але я про друге хочу сказати, що саме ви бачите, наскільки серйозно дана громадська організація підійшла до шахового турніру, який фактично, ми щорічно проводимо, так як у нас є гурток шахів в місті, наскільки вони відповідально підійшли, що вони спочатку між собою вибіркові змагання, щоб знайти достойного представляти їхню організацію на такому загальноміському шаховому турнірі серед громадських організацій. Шаховий турнір серед громадських організацій у Хмельницькому запланований на 20 липня. Відбудеться він в приміщенні міського територіального центру соціального обслуговування. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.